Вітаю, ви дивитесь Апостроф ТВ. Дякуємо, що дивитесь нас. Сьогодні у нас в гостях Петро Олещук, політолог. Петро, вітаємо вас. Доброго дня. Ну що ж, почнемо з такої гучної та резонансної новини про те, що на підконтрольну Україні територію повернувся екс-мер окупованої Горлівки Едуард Матюха. Як виявилось, він весь цей час був розвідником. Це викликало резонанс, тому що частина суспільства, як це вже звично, зробили з нього героя і дякують йому. Інша частина задає дуже багато питань. А що, яку інформацію він добув, чому там не знала навіть це, його дружина не підозрювала про це. І яку, в принципі, він зіграв корисну роль для України. Яка ваша думка? Ну, важко сказати, вони ж подробиці не розповсюджують. І, в принципі, це, знаєте, ідеальна історія, тому що завжди можна посилатися, відповідаючи на будь-які запитання, що це державна таємниця. І таким чином нічого не відповідати. Тобто, ну, справді, це викликало певний резонанс. Багато хто жартував на тему анекдотів про Штірліца з усіма відповідними наслідками. Але так або інакше, ну, офіційна версія така. І ми мусимо визнати, що, в принципі, проти цієї версії важко щось можна заперечити. Тому що завжди, в принципі, можна сказати, ну так, він був розвідником, виконував свої обов'язки. Доведіть, а ми не зобов'язані нічого доводити, це все державна таємниця. І свій час все дізнаєтесь, коли це буде потрібно. І що на це можна відповісти? Ну, нічого. Питання в тому, в принципі, чи є це якесь разове явище, чи, можливо, там ще є чимало відповідних розвідників, які через деякий час про себе так само оголосять. Угу. Чи на керівних посадах. Ну, так. Да. Тут питання, наскільки він мав вплив там, де він був, щоб дійсно отримувати якусь цінну для України інформацію, яку там спецслужби українські могли і не знати без нього. Ні, ну, мабуть, якусь інформацію міг одержувати, в принципі, там, доступ до якихось даних він міг мати теоретично. От, ну, знову ж таки, ви розумієте, важко це все обговорювати, тому що даних мало, а інформації насправді багато. Ну, точніше, інформації про те, що там могло відбуватися, не могло відбуватися. Тут справді багато хто із аналітиків визначає таку тенденцію, що так або інакше зараз багато розмов ведеться щодо перспектив території ОРДЛО. Тобто досить швидко має відбутися зустріч в нормандському форматі. Багато хто вбачає в ній таку собі відправну точку для подальших кроків. Вже перші кроки, наприклад, в плані відведення військ були здійснені. І не виключено, що через деякий час ми постанемо перед перспективою виконання мінських домовленостей. От, і там буде дуже серйозна проблема, пов'язана із тим, що там мають бути проведені вибори, сформовані якісь місцеві адміністрації, і хто там буде ці адміністрації очолювати. Очевидно, що це, ну, не можуть бути люди, які сприймаються досить одіозно в українському суспільстві. Тому не виключено, що от такі люди, як оцей, в принципі, міський голова Горлівки, це вже потенційні претенденти на те, щоб через деякий час репрезентувати ці території. І зрозуміло, що одна річ, наприклад, які-небудь там бойовики, терористи, ну, а інша справа, от такий от собі розвідник. Тут багато хто говорить про те, що, незважаючи на те, що ми чуємо дату зустрічі в нормандському форматі, це 9 грудня, ще не факт, чи ця зустріч все-таки може відбутися. Які ваші прогнози? Ну, звичайно, ми повинні розуміти, що, в принципі, тривалий час зустріч не відбувалася. І не один рік ніяких зустрічей на рівні президента в нормандському форматі не відбувалося. І, до речі, протидіяла саме Росія проведенню подібних зустрічей. І ми навіть можемо припустити, чому. Тому що Росія, вона весь цей час просувала наступну тезу, що давайте домовляйтеся із цими самими невизнаними республіками. Тобто, щоб звести відповідні переговори на рівень такого собі внутрішньоукраїнського конфлікту, як це вона робила в випадку війни в Грузії або, наприклад, в Придністров'ї конфлікту. Відповідно, вона цю ідею просувала. Тобто, Росія, вона ніколи особливо не була зацікавлена в тому, щоб ця зустріч відбувалася. Тому що, в принципі, ця зустріч, вона є зайвим нагадуванням про роль Росії в цьому конфлікті, чого сама Росія старанно уникає.
Тож ми знаємо, що вже коли вперше піднялось питання про цю зустріч, Росія почала вигадувати відповідні причини, чому не можна провести, потім висувати вимоги, давайте там відведіть війська, ми тоді ще подумаємо, Путін дуже зайнятий. Тож, в принципі, вони можуть спробувати зіграти в цю гру і цього разу. Інша річ, що ну, це вже буде ситуація, яку буде абсолютно неможливо пояснити, скажімо так, західним партнерам, тому що, ну, в принципі, Україна всі вимоги виконала. Тобто все, що, про що було сказано, як умови проведення цього самого нормандського формату, Україна виконала. І тоді з боку Росії це буде виглядати ну, якоюсь абсолютно неконструктивною позицією, вони її все ж таки демонструвати не хочуть. Тож я можу припустити, що, мабуть, все ж таки зустріч відбудеться. Інше питання, які наслідки будуть, які будуть результати, і наскільки вони будуть осяжними, але це вже інше питання. Тут зараз подейкують, що Росія буде і надалі примушувати Україну вести прямі переговори з представниками ДНР і ЛНР, особливо перед тим, як приймати новий закон про особливий статус Донбасу, який закінчується в кінці цього року. Тут питання, якщо це будуть ставити так питання ребром, так, чи зможе Німеччина і Франція тримати цей баланс, щоб не переходити червоні лінії Україні? Ну, важко сказати, але я думаю, що позиція України буде недвозначною, що, звичайно, ніхто ніяких переговорів із цими утвореннями проводити не буде. Але цілком може бути, що якісь відповідні побажання будуть надсилати шляхом якоїсь човникової дипломатії. Тобто вони будуть озвучуватися через Росію, Росія буде доводити, наприклад, цю інформацію до Німеччини, і там уже вони якимось чином будуть формулюватися у вигляді якихось пропозицій. Тобто це може бути подане, знову ж таки, завуальовано, але ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку це питання так або інакше посередковано буде узгоджуватися з Росією, а для Росії питання узгодження цих норм із невизнаними республіками теж є не самоціллю, а просто є черговою спробою втягнути це все в формат протистояння начебто центральної української влади та начебто таких от собі бунтівних провінцій. Угу. Ще поговоримо про те, що відбувається в Верховній Раді. Цей тиждень не пленарний, але минулі тижні нам запам'яталися гучними скандалами. І, напевно, один із найгучніших – це з приводу цього відео Софії Фединою з Європейської солідарності та волонтеркою Звіробій. Вже в ГПУ спрямували це повідомлення про підозру її. Чим закінчиться ця справа? Ну, я не думаю, що насправді якісь дуже серйозні наслідки для неї будуть. Але тут треба розуміти, що ми маємо справу із такими достатньо виразними подвійними стандартами, як на мене. Тому що, знаєте, у нас всі політики живуть за принципом собі все, а ворогам закон. Ну, згадаємо, наприклад, історію з Надією Савченко. Тобто, за великим рахунком, як би ми до неї не ставилися, але за що її свого часу зняли з неї недоторканність, затримали, за що вона там тривалий час сиділа в ув'язненні, фактично за наміри. Що вона там начебто хотіла там обстріляти Верховну Раду, підірвати купол. Ну, це ж маячня повна, і, до речі, зараз це все демонструється. Але тоді її от за це намагалися притягнути до відповідальності і тривалий час тримали в ув'язненні. Якби, наприклад, уявимо собі ситуацію, що хтось із якихось опозиційних політиків в минулій Верховній Раді сказав би щось таке приблизно таке саме про минулого президента Петра Порошенка, що там йому треба якось там подумати, а чи не буде якимось чином хтось з нього стріляти, уявимо собі, який би це був скандал. І які би це мало наслідки для того, хто би це сказав. Його би там оголосили агентом Кремля, агентом Путіна, агентом ФСБ, терористом. Внесли би на миротворець. Це автоматично внесли би на миротворець, але одразу вимагали би зняти недоторканність і притягнути до відповідальності. А тут, знаєте, так це все обігрується однопартійці, що начебто, ну нічого серйозного, ну сказала, ну там, ну жарти там. Пожартувала так невдало, чи ще щось, чи вдало, чи мала право на подібну думку. Просто після неї пішла така невеличка хвиля тих осіб, які собі дозволили там жартувати в такому. От, ну, дійсно, такі були закиди, що там не доживе, а що підстрелить. Ну, давайте таким чином. Знову ж таки, ті люди, які
дуже рішуче засуджували, наприклад, 95-й квартал за, як на мене, ну, невдалий жарт про будинок Гонтаревої, після цього так собі спокійно виправдовували Федину. Ну, давайте, знову ж таки, якісь, в принципі, випрацюємо для себе стандарти, для всіх, універсальні. Це можна говорити, це не можна говорити. Так можна ставити питання, так не можна ставити питання. Проблема полягає в тому, що стандартів немає. Норм немає, принципів немає. Всі, в принципі, говорять все, що завгодно, ніхто за слова відповідальності не несе, і завжди всі прикриваються політикою. От якщо когось намагаються запитати за те, що він говорить, він завжди прикривається. Ну, це політика, це на мене політичний тиск. І, в принципі, я думаю, що самі політичні сили, вони повинні про це турбуватися, тому що це, зрештою, удар по їх репутації. І я повторю, ну, наприклад, а завтра хтось із «Слуги народу» щось там таке буде казати про Порошенка. Що там нехай ходить там, наприклад, і там думає про те, там, про відповідальність за якісь там мінські домовленості. І що це буде? Ну, хтось одразу це сприйме як заклик до терору. Тобто, ну, я думаю, що депутатам це вже, ну, одна річ, коли, наприклад, там хтось із громадян там вийде на площі і буде кричати, це одна річ. Але депутати, я думаю, повинні слідкувати за тим, про що вони говорять. Це стосується і опозиції, і провладної партії, яка так само там її представники іноді там дуже такі специфічні речі говорять, які так само, мабуть, говорити недоречно. Угу. А для вас зрозуміло, що зараз відбувається всередині партії «Слуги народу», враховуючи мінус два народних депутата? Ну, в принципі, нормальний процес природній. Тобто, зрозуміло, що ця політична сила була сформована дуже швидко. Зрозуміло, що там чимало людей, абсолютно випадкових, випадкових людей. Вони зараз стабілізуються, вибудовують якусь структуру, намагаються внести елемент дисципліни в цей хаос. Тобто, ну, справді перетворити цей конгломерат людей на якусь політичну силу. І зрозуміло, що це не можна робити без якихось дисциплінарних заходів. При тому, що, в принципі, питання, наприклад, тієї самої землі, це питання, знову ж таки, достатньо для них ключове. Фактично, воно поділило всіх, і в Верховній Раді так само, в контексті питання ринку землі. Тобто ми бачимо, наприклад, як його зараз активно використовують опозиційні сили. Дехто з них фактично переживає такий собі своєрідний ренесанс. Пам'ятаємо, як, наприклад, ОПЗЖ Бойка, вона фактично там тримала трибуну, тривалий час під контролем. Дуже так рішуче виголошувала, там, той самий Бойко казав, що це там геноцид українського народу, що це колосальний обман з боку «Слуги народу». Тобто, ну, для них це спосіб активно включитися в політичний процес, знову ж таки, спробувати здійснити електоральну реконкісту на Сході. Тому що, ну, мабуть, із усіх політичних сил, до речі, от, саме таке найбільш жорстке протистояння в інформаційному полі якраз між «Слугою народу» та ОПЗЖ. От. Навіть не між представниками колишньої влади, а саме між цими політичними силами, тому що ОПЗЖ, от вони сприймають «Слугу народу» як основного конкурента на Сході України за цей самий електорат, за питання миротворства. І зараз оцю тему, знову ж таки, землі і деяких інших питань, наприклад, соціальних питань, вони використовують для того, щоб нанести отакий от удар у відповідь. Тож, в принципі, зрозуміло, чому для «Слуги народу» питання ринку землі є настільки критично важливим, і чому от вони вимагали від депутатів, щоб вони голосували дисципліновано, тим більше, що формально я не бачу підстав пред'явити щось партії «Слуга народу», тому що у них в програмі питання ринку землі було записано. Тобто, це їх програмове положення, з якими вони йшли на вибори. Так, хоча їм зараз вчора дивилась один ефір, і там деякі депутати з інших партій закидали, мовляв, а чому ж вони в програмі не прописували, що будуть продавати землю іноземцям? Ну, тобто, такий вже, знаєте, популізм, тому що в програмах не прописується детально законопроекти. Ну, правильно. Ну, даруйте, а що означає ринок землі? От ринок. От що таке ринок? Ринок – це вільний обіг. Ну, от якщо ти приходиш на ринок, там тебе ж там не питають паспорт. Якщо ти хочеш купити, там, наприклад, мішок картоплі.
Є у тебе паспорт, чи немає паспорту? Є ти громадянин України, чи будеш вивозити? Ну, ви згодні з тим, що «Слуга народу» вони просто інформаційно програли це питання? Тому що до навіть були соцопитування, люди були більш відкриті до ринку землі, чим після того, як це все почалося? Ну, я би не назвав це інформаційною поразкою, це швидше певні інформаційні реалії. Тобто вони таким чином активізували проти себе весь інформаційний механізм, який було створено заздалегідь. Просто, і він почав працювати проти них. Вели більш роз'яснювальну політику, щоб це не спекулювалося, як ви пам'ятаєте, що ще будуть вагонами вивозити землю. А як можна, знову ж таки, роз'яснювати міфи? От є міф і є роз'яснення. От як протидіяти міфу? От ти, наприклад, там починаєш стикатися з якимись там вигадками. От як можна розбити відповідну міфологію у спілкуванні з людьми, які стоять на основі цієї міфології, при тому, що міфологія ця відповідним чином формувалася не один рік. При тому, що міфологія, вона спирається на певні вкорінені в суспільній свідомості архетипи. Оці там в школі вивчали оці історії про те, як німці вивозили в час Другої світової війни ешелонами родючу українську землю. Одразу такий образ. Продамо землю, значить оці самі німці приїдуть, будуть загружати ешелони і вивозити. От як, в принципі, пояснити кому, що це не відповідає, в принципі, сучасним реаліям? І це не те, що є найбільшою загрозою, наприклад, у випадку землі. Як, наприклад, пояснити людям, що земля в Україні, вона і так за великим рахунком власника має? Та ні, лише в тому, що цей власник, він одержав цю землю шляхом різноманітних підкилимових схем, а часто відвертого рекету. От, наприклад, у нас зараз обговорюється питання, що, наприклад, ліміту на 200 цих самих. А Костюк має 300. Шляхом відповідних... Верно, компанія більше 600 тисяч. Ну і що? В принципі, тут багато міфології в цьому контексті вибудовано. Звичайно, що, я думаю, всі прекрасно розуміють, що цей закон, він справді має багато проблем. Вони є, але проблема в тому, що ж нічого кращого то все одно ніхто не пропонує. Розумієте, я би міг би, наприклад, зрозуміти, якби були реальні альтернативи. Але ті альтернативи, які вносяться, наприклад, деякими політичними силами, що там надати перспективи, там, щоб вперше викуповувала держава ці паї. Тут питання, а за скільки держава викупить? За скільки вона їх викупить? Хто буде встановлювати цю ціну? І навіщо ця земля державі? Що держава буде з нею робити? І чи це буде ринок? Чи це буде ринок? І навіщо це державі? Вона їх викупить, потім знову Костюку віддасть за безцінь, да? Таким чином, така логіка. Тобто, я думаю, що, в принципі, от у нас дискусія була побудована з перших моментів неправильно. У нас є питання, знову ж таки, мораторію на відповідний продаж землі. Зрозуміло, що мораторій – це тимчасове за визначенням. Сам термін «мораторій» означає щось тимчасове. І зрозуміло, що це щось тимчасове рано чи пізно завершиться. Отже, треба не гаяти час, а підготуватися до того, щоб це було завершено із мінімальною шкодою для українського суспільства. Тому що проблеми не все одно будуть. І те, що там, як зараз говорять про те, що там будуть проблеми, вони будуть. Так само, як, наприклад, свого часу, коли дозволили приватизацію житла, скільки там було цих самих чорних ріелторів, скільки людей залишилися на вулицях, це теж факт. Чи означає це, що не треба було приватизовувати житло? Я думаю, не означає. Да? Але якби тоді підготувалися до цього краще, то, можливо, менше було проблем і менше було поламаних людських доль. І так само зараз запустять, всі обговорюють там, чи можна продавати землю, чи не можна продавати землю. Дивіться, вже записано, що можна. Лише мораторій відтермінував. Його можна продовжити на рік, на два, на п'ять, але принципово це нічого не змінить. Через рік, через два, через п'ять це все буде продаватися. Те, що комусь потрібно в умовах ринкової економіки, воно продається і купується. Хочемо ми цього чи не хочемо визнавати, але якщо ми говоримо про те, що у нас ринкова економіка, значить воно буде продаватися і купуватися. Якщо ні, давайте створюємо КНДР, оберемо собі великого вождя, і він нам буде рухати в відповідному напрямку, але я не думаю, що це комусь подобається.
Повертаючись до «Слуги народу», вже анонсували, що в січні пройде, десь в середині січня пройдуть «Трускавець-2», так званий, невідомо, де він буде проходити, подейкують, що на горнолижному якомусь курорті вже лобіюють інтереси. Чи допоможе це навчання «Слуг народів-2», як мінімум, мати якусь дисципліну всередині партії, вже не попадати в такі гучні скандали і ховати телефони від журналістів? Ну, не знаю, ви розумієте, всі живі люди, у всіх є відповідні якісь там проблеми, питання. Тобто, звичайно, що людям, які йдуть депутати, треба, ну, якось ставитись до цього відповідним чином, що це вже дещо інший рівень публічності, і все, чим би ти не займався, воно буде привертати увагу. Особливо на робочому місці. Особливо на робочому місці. Але, знаєте, тут яка найбільша проблема, про яку ніхто не говорить. Чому ці всі скандали почали з'являтися? Тому що так або інакше, бодай, значна частина депутатів, але почали, бодай, якось з'являтися на робочих місцях. Одразу почали з'являтися відповідні скандали. От, наприклад, щодо деяких депутатів, які були в минулому скликанні, ніяких скандалів бути не було. Ми ще просто роками не ходили в Верховну Раду, і все. Хоч якийсь позитив є, так? Ну, так. Да. Да. Ну, а стосовно цього всього, ну, я думаю, що просто депутати від «Слуги народу», і вони повинні зрозуміти одну просту річ. Як тільки вони сформували монобільшість, вони взяли на себе відповідальність за все в країні. І одразу поставили себе проти старої еліти. І дуже дивно було б з їх боку не очікувати, що ті будуть одразу шукати будь-які можливості для реваншу, для нанесення удару у відповідь. І вони ці всі будь-які теми використовують. Там достатньо недурні, досвідчені люди із серйозними ресурсами, інформаційними, фінансовими ресурсами. Тож, знаєте, якось так гратися в якісь дитячі ігри з їх боку, ну, як на мене, дуже необачно. Тут треба дуже вивірено підходити до будь-якого кроку, інакше ти от опинишся під оцим пресом, під оцим катком, який тебе буквально знищить. А що потрібно вкласти в цю нову програму навчальну для депутатів? Які ви бачите їхні слабкі місця, які потрібно їм пропрацювати, умовно кажучи? Ви розумієте, навчити депутата бути депутатом неможливо, тому що, ну, немає такої професії депутат. Депутат – це представник суспільства, як свого часу хтось жартував, депутат не повинен бути розумний, він повинен бути народний. Тобто він повинен представляти інтереси. Як на мене, то у депутата є декілька ключових обов'язків. Займатися законодавчою діяльністю, представляти інтереси тих, від кого ти делегований, отже, реалізовувати свою передвиборчу програму. Ну і, зрештою, відповідати тому статусу, як одного із представників української держави. Все інше, ну, це достатньо складні питання. Не всі можуть бути фахівцями з усього. Я не вірю в фахівців з усього на світі. Хтось є, наприклад, фахівцем зовнішньої політики, хтось, наприклад, в аграрному секторі, він працює в відповідному комітеті, вносить законопроекти, працює. Навчити когось бути депутатом неможливо. Я думаю, що, в принципі, ці всі зустрічі, вони швидше проводяться з метою не стільки якогось навчання, скільки, знаєте, от такого тімбілдингу, об'єднання колективу, там, вирішення якихось відповідних проблем в неформальному середовищі. Мабуть, з такою метою і ця нова зустріч буде проводитися. Угу. Петро, ну і залишається місяць до, ну, трішечки більше, і місяць до Нового року, тобто нашим депутатам залишилось попрацювати зовсім небагато. Які ще ключові питання вони мають завершити в цьому році? Бюджет вже прийняли. Бюджет, так. Да. Ну, очевидно, що це питання, знову ж таки, того самого ринку землі і інших реформ, які були проголошені раніше. Тобто, так або інакше буде поставати питання Трудового кодексу. Звичайно, що буде проведена зустріч в нормандському форматі, потім постане обов'язково питання про новий закон, про особливий порядок місцевого самоврядування. Ми поки що не знаємо, що конкретно там буде, які будуть зміни суттєві або не суттєві. Тобто, насправді, рішень ще дуже багато треба ухвалити. А закон про гральний бізнес? Ну, в першому читанні встигнуть? Чи? Я думаю, що так. В принципі, ця ідея, вона може бути досить популярною, якщо її правильно, знову ж таки, подати. Тому що так або інакше, те, що нас заборонили гральний бізнес, це жодним чином не ліквідувало гральний бізнес. Його стало у нас набагато більше, просто він не приносить нічого державі і все.
ці всі різноманітні лотереї, вони просто вже перетворюють ці всі ситуації на абсолютно анекдотичну. Тож, я думаю, що вони можуть це проголосувати, але це ж не найголовніше питання. Воно стосується певного важливого достатньо для наповнення бюджету напрямку, але не стратегічного. І стратегічного – це, звичайно, питання землі, ну і, мабуть, питання законодавства, законодавчого закріплення якихось домовленостей щодо Донбасу. Угу. Ну що ж, будемо споглядати за тим, як будуть працювати наші народні обранці. Петро Олещук був нашим гостем. Дякуємо, що дивились нас. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал.